В ефірі 700 секунд сьогодні у випуску. Підсумкове інтерв'ю з головою Змиїльської районної військової адміністрації Родіоном Абашевим. В палаці дітей та юнацтва імені Алли Іванової дітям показали різдвяну казку. Перший місяць 2024 року принесе в Україну похолодання. Вітаю, у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 4 січня орієнтовно такі: 362 280 осіб особового складу, 6002 танки, 11 128 одиниць бойових броньованих машин, 8574 артилерійські системи, 947 реактивних систем залпового вогню, 630 засобів протиповітряної оборони, 329 літаків, 324 гелікоптери, 6753 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1785 крилатих ракет, 23 кораблі, 1 підводний човен, 11423 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 1304 одиниці спеціальної техніки. Скільки переселенців прийняв Ізмаїльський район? Яку допомогу Збройним силам України надавали мешканці територіальних громад? Які нові проекти реалізовані у сфері медицини? Підводячи підсумки 2023 року, наша знімальна група зустрілася з головою Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіоном Абашевим, аби запитати про головне. Докладніше дивіться далі. Скільки переселенців прийняв Ізмаїльський район? Яку допомогу Збройним силам України надавали мешканці громад? Які нові проекти реалізовані у сфері медицини? Та що буде з комендантською годиною у новорічну ніч? Підводячи підсумки 2023 року, наша знімальна група зустрілася з головою Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіоном Абашевим, аби запитати про головне. Першочергово говорили про бюджет. За словами Родіона Анатолійовича, бюджети громад Ізмаїльського району прийняті своєчасно. Перш за все, кошти будуть спрямовані в 2024 році на захищені статті. Це заробітна плата, комунальні послуги, енергоносії, соціальні послуги та медикаменти та продукти харчування. Що стосується напрямку допомоги ЗСУ, то програми, які прийняли територіальні громади, це 150 мільйонів, які будуть спрямовані на потреби Збройних сил України. У зв'язку з великим потоком великовантажних транспортних засобів, які прямують до дунайських портів, дороги району зазнали значних руйнувань. Перш за все, мова йде про траси державного значення М-15 Одеса-Рені та Т-16-07 Ізмаїл-Кілія-Вилкове. Повністю зруйнована дорога місцевого значення Стара Некрасівка-Дунайське. Для забезпечення доступу населення до соціальних та медичних послуг ці проблемні ділянки потребують термінового ремонту. В бюджеті передбачені кошти на капітальний або поточний ремонт доріг. Тому вони будуть всі утримуватися в експлуатаційному стані за рахунок витрат по експлуатації. Якщо по напрямкам, по пріоритетам, це в першу чергу дорога М-15, це Одеса-Рені, вона буде ремонтуватися по потребі там, де це потрібно. Зокрема, кілька днів тому розпочалися ремонтні роботи стратегічно важливого мосту на автомобільній дорозі Ізмаїл-Кілія-Вилкове. У процесі ремонту передбачено комплексне відновлення транспортно-експлуатаційних характеристик, влаштування нового дорожнього покриття проїзної частини, влаштування споруд водовідведення та укріплення узбіччя. Зараз почались вже роботи на мосту Кофе, який з'єднає, так сказати, територіальну громаду Кілія і територіальну громаду Софіяни, без якого неможливо навіть ремонтувати цю дорогу. Тому в планах, ми будемо полягати на цьому ремонті, це ділянка між Кілією і Ізмаїлом. В першу чергу, і з'єднати все ж таки Вілково і Кілію, тому що зараз у нас є таке місто Ліски, яке майже відрізано від всіх населених пунктів. Крім цього, протягом минулого року вдалося провести відновлення проїжджої частини доріг у ряді населених пунктів району. Вдалося немало зробити. Це не були ремонти, це було просто якесь відновлення для того, щоб забезпечити проїжджаємость доріг. Це дорога на Червоний Яр-Кілію, це дорога на Старі Трояни, де майже ніхто не мог їхати.
зараз пробують забезпечити проїжджаємость до дороги на Стару Некрасовку і забезпечити проїзд автобусного сполучення. В ході зустрічі голова Ізмаїльської районної адміністрації прокоментував основні проєкти в сфері медицини, які наразі реалізуються чи вже реалізовані. Зокрема, розпочато реконструкцію травматологічно-реабілітаційного центру Ізмаїльської центральної лікарні. Завершився поточний ремонт приміщень ПЦЛ-лабораторії. Триває встановлення ангіографу на території Дунайської обласної лікарні. Зараз закінчуються вже роботи по налагодженню ангіографа. Буде відкрите відділення інсультне відділення. Зараз вирішується питання фахівців, тому що дійсно, якщо матеріально-технічне забезпечення дуже на високому рівні, то фахівців, на жаль, не вистачає. Масштабний проєкт у сфері медицини, який реалізовуватиметься наступного року на території Ізмаїльського району – реабілітаційний центр на базі Дунайської обласної лікарні. Важливість даного центру важко переоцінити. В умовах повномасштабної війни українські захисники отримують поранення різного ступеня тяжкості. Пройшовши лікування у лікарні, військовослужбовці стикаються з проблемою відновлення своєї функціональності. Зараз є вже розроблена проєктно-кошторисна документація, яка допоможе нам відремонтувати будівлю, яка знаходиться на цій території. І далі ми плануємо долучати міжнародні фонди, які зможуть забезпечити всім необхідним цей реабілітаційний центр. Дійсно, кількість людей, які потребують і фізичної реабілітації, і психологічної, дуже велика. Тому ми готові на себе взяти цю відповідальність і створити всі необхідні умови. Реабілітологи, які працюватимуть в даному центрі, пройдуть професійну підготовку за європейськими стандартами, відзначив Родіон Анатолійович. Для того, щоб це дійсно якісно працювало, потрібна і якісна матеріально-технічна база, і якісна підготовка фахівців. Наші фахівці виїжджали в країни Європи, де вже існують такі реабілітаційні центри, і вони спілкуються і вже обмінюються досвідом. Спочатку повномасштабного вторгнення Ізмаїльський район прийняв до себе багато переселенців. На сьогоднішній день на території району знаходяться 17 800 вимушених переселенців, серед яких 5,5 тисяч – діти. Більша частина проживає в приватному секторі, тобто вони знімають житло, за якою власник отримує компенсацію по постанові 333 за проживання для забезпечення житлом внутрішньопереміщених осіб. Також є центри, декілька центрів, де компактного проживання ВПО, це в місті Ізмаїл, три центри в Саф'янівській громаді, в село Кам'янка і Озерна, і в Верніївській та Кілійській громадах. Протягом минулого року громади Ізмаїльського району активно допомагали Збройним силам України. Організовували благодійні ярмарки, концерти, фестивалі, збирали донати та закуповували все необхідне для військових. Зокрема, Саф'янівська громада передала на фронт ряд автомобілів. Рекордсмен в цьому напрямку – це фонд Придунав'я народного депутата Урбанського, який передав майже 200 автомобілів на потреби ЗСУ. Напевно, це дійсно рекорд і велика йому яка за цю допомогу. Також Ротарі клуб у нас дуже активно допомагає. І велика кількість волонтерських організацій, приватних лиць, які не хочуть бути публічно висвітлювати цю діяльність. В ході зустрічі голова Ізмаїльської районної військової адміністрації прокоментував мобілізацію та мобілізаційні заходи, які наразі тривають на території громад. Яких там випадків таких, скажімо, таких у нас не було, і я думаю, що такого у нас не буде. Однозначно, ми співпрацюємо дуже тісно з ТРЦК, територіальним центром комплектування, плануємо, це відбувається по плану. Також до цього залучені і громади, які займаються оповіщенням. Крім цього, на території району проводиться агітаційна кампанія, направлена на дотримання громадянами правил військового обліку та добровільного залучення до виконання військового обов'язку. У свою чергу, на підприємствах, установах та організаціях проводиться роз'яснювальна робота щодо порядку бронювання військовозобов'язаних. Хочу звернутися керівникам підприємств, якщо дійсно підприємства працюють і ви хочете продовжувати цю роботу, потрібно звернутися до ТРЦК,
забезпечити бронювання тих ліс, які вам необхідні, і оновити списки тих, хто підлягає бронюванню. Мобілізація буде тривати до тих пір, поки ми не переможемо. В ході підсумкового інтерв'ю Родіон Абашев прокоментував готовність до холодів та роботу пунктів незламності. Наразі на території Ізмаїльського району облаштовано 55 пунктів незламності та 9 мобільних наметів в Ізмаїлі, які повністю укомплектовані та готові до розгортання. Всі вони працюють через дії, кожен може побачити, де вони знаходяться, де знаходяться їх локації. Вони забезпечені генератором, гарячим харчуванням, можливістю працювати через інтернет. Ну, всім необхідним вони забезпечені. Залишилося буквально кілька днів до нового 2024 року. Комендантську годину у новорічну ніч відміняти не будуть, а масові заходи, як і раніше, заборонені, відзначив очільник району. Комендантська година буде у нас тривати з 0 до 5 ранку. Буде патрулювати і поліція, національна поліція, територіальна оборона і національна гвардія. Тому всім прошу це врахувати. Наостанок голова Ізмаїльської районної військової адміністрації звернувся до місцевих мешканців та попросив зберігати порядок під час святкувань і вести себе гідно в умовах воєнного стану. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. Найбільший за час повномасштабного вторгнення обмін військовополоненими відбувся 3 січня. З російського полону повернулися 230 захисників, з них 38 – прикордонники. Серед звільнених прикордонники, які проходили службу в Донецькому, Харківському, Ізмаїльському, захисники острова Зміїний, Херсонському прикордонних загонах, а також воїни з Маріупольського загону морської охорони. В Палаці дітей та юнацтва імені Алли Іванової пройшов святковий захід для дітей. Педагоги підготували справжню різдвяну казку, яка доводить, що найголовніше – це коли ми разом. Докладніше дивіться у сюжеті. Навіть під час війни дітям потрібно мріяти, посміхатися та вірити в чудеса. В Палаці дітей та юнацтва імені Алли Іванової показали справжню різдвяну казку, яка доводить, що найголовніше – це коли ми разом. Під час воєнного стану, коли триває війна, дітям особливо важливо побачити, почути і стати безпосередніми учасниками різдвяної казки. Саме тому педагогічний колектив Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової в цьому році проводить особливі різдвяні свята. Це і руханки, інтерактивні програми. За сценарієм на сцені з'являються головні герої мультфільму «Пінгвіни з Мадагаскару» – Шкіпер, Ріко, Ковальський і Рядовий. Разом з ними маленькі мешканці веселяться та повторюють різноманітні рухи. Але ось з'являється відомий ненависник Різдва – містер Грінч з його песиком Максом. Грінчу дуже не сподобалися веселощі, тому він вирішив вкрасти ялинку, віночок і подарунки. Повернувшись, пінгвіни побачили безлад, який накоїв Грінч, і вирішили діяти разом. Головна ідея нашої різдвяної казки полягає в тому, що Різдво – це не тільки ялинка, не тільки подарунки, різдвяний віночок, а найголовніше – коли всі разом. Разом родина, разом друзі, разом близькі, батьки і діти. З першої хвилини свята діти стають активними учасниками, а не глядачами. Вони складали гірлянду, брали участь у батлі, проходили крізь тунелі, відповідали на питання Грінча. Також виконували завдання на швидкість, збирали портрет Грінча і Макса, за що отримували винагороду у вигляді повернення вкрадених подарунків. Після веселих конкурсів пінгвіни запрошують Санта-Клауса. Усі герої кличуть Грінча, якому вручають подарунки. Саме в той момент він розуміє, що головне – це родина, друзі, добрі вчинки та коли всі разом. В цьому році в сюжеті присутні дуже знайомі дітям герої. Це і пінгвіни Мадагаскару, які допомагають дітям повернути різдвяну казку. Це Грінч, якому не дарували подарки, і тому він дуже не любив це свято. Але наприкінці діти всі разом дарують подарунки, обіймають один одного і всі разом вирішують, що Різдво – це чудо дружби, тепла та любові. Весь захід, починаючи від сценарію і закінчуючи костюмами, підготували педагоги палацу. У цей складний час, попри все, вони вирішують дарувати дітям радість.
Колектив палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової створював цю казку дуже творчо. Саме тому беруть участь всі педагоги, створювалися самостійно костюми, реквізит. Гуртки декоративно-прикладної творчості створювали ось таку незвичну атмосферу, в яку діти попадають одразу, відкривши двері нашого палацу. Дітям захід дуже сподобався та викликав масу позитивних емоцій, особливо зраділи подарункам. Мені понравились герої і праздник. Праздник був чудесний. Ми сьогодні на празднику танцювали і грали, і подарки роздавали. Колектив Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової вітає з прийдешнім Новим роком та бажає веселих свят, новорічного настрою, віри та надії, а головне – скорішої перемоги. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. На Одещині прикордонники за допомогою квадрокоптера затримали двох порушників. Двох громадян України затримали прикордонники з Мийського загону під час спроби незаконного перетинання державного кордону поблизу села Нагірне, що неподалік кордону з Молдовою. Побачивши прикордонний наряд, чоловіки, попри перешкоду, намагались подолати протитранспортний рів. Однак ця спроба була провальною, адже оператор безпілотника чітко скоординував дії охоронців державних рубежів. Затриманими виявилися жителі Запорізької області. Наразі на них складені протоколи про адміністративні правопорушення за частиною 2 статті 204.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону. Рішення щодо порушників ухвалить суд. Незабаром в Україні очікується сильне похолодання, але воно буде нетривалим. Січень 2024 року в Україні буде теплим та з великою кількістю опадів. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Січень 2024 року в Україні буде теплим та з великою кількістю опадів. Місцями їх випаде вдвічі більше за норму. Однак очікуються також і морозні періоди, але вони будуть короткочасними. Наприкінці першої декади місяця і на початку другої очікується деяке просідання холоду, що накопичився на півночі Європи, в більш південні широти, зокрема на території Центральної та Східної Європи. В Україні також відбудеться помітне зниження температури, особливо у західних, північних та північно-східних областях. Орієнтовно у період з 8 по 12 січня вночі морози у північних та східних областях України можуть зміцніти до мінус 15-20 градусів Цельсія. Таке похолодання буде короткочасним. Вже з 13-14 січня відновиться зональна циркуляція і температурний фон підвищиться до відлиги по всій країні. Третя декада січня очікується теплою та з великою кількістю опадів завдяки розвитку активної циклонічної діяльності у північно-західній Європі. Температура повітря в Україні буде досить високою, а опади спостерігатимуться переважно у вигляді дощу, часом з мокрим снігом. Кількість опадів буде достатньою, місцями випаде більш двох місячних норм. Сніговий покрив очікується нестійким та плямистим, і його найбільша ймовірність формування спостерігатиметься у північних, північно-західних та північно-східних областях, а також у Карпатах. Часто протягом місяця будуть спостерігатися тумани. На дорогах періодично можлива ожеледиця. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин. Замовив сусіда, оцінивши його життя у 10 тисяч доларів. На Одещині поліцейські попередили за мовне вбивство. Поліцейські затримали зловмисника та повідомили йому про підозру. За скоєне правопорушнику загрожує довічне ув'язнення. Співробітники відділу поліції номер 2 Одеського районного управління поліції номер 1 отримали оперативну інформацію про те, що житель одного з сіл Одеського району вирішив вбити свого сусіда, з яким мав довготривалі неприязні відносини, і підшукує виконавців. Як вони виконують завдання, правопорушнику було неважливо. Головне, щоб йому скинули підтвердження. Життя ненависного односельця зловмисник оцінив у 10 тисяч доларів. Заплатити гроші виконавцям він пообіцяв після виконання роботи. Для забезпечення свого алібі замовник за декілька днів до вбивства поїхав з дому і мав повернутися лише після скоєння виконавцями злочину. Коли все було обумовлено і підготовлено для виконання, правоохоронці провели спецоперацію, інсценували вбивство і надали зловмиснику звіт у вигляді фотографій із закривавленим тілом жертви. При передачі правопорушникам обумовленої грошової винагороди його затримали в процесуальному порядку. Так, завдяки вчасному реагуванню поліцейських, замовлення ціною в життя було зірване, а чоловік, якого планували вбити, залишився живим.
Поліцейські затримали жителя Одещини, який через довготривалі конфлікти замовив вбивство свого сусіда. Життя чоловіка зловмисник оцінив у 10 тисяч доларів. Поліцейські дізналися про підготовку тяжкого злочину, коли правопорушник підшукував виконавців. Як вони виконають замовлення, правопорушнику було неважливо. Він висунув лише одну умову – надання фото на підтвердження виконаної роботи. Завдяки нашому вчасному реагуванню замовлення ціною життя було зірване, а чоловік, якого планували вбити, залишився живим. Ми провели блискучу спецоперацію, інсценували вбивство, надіслали зловмиснику звіт у вигляді фотографій із закривавленим тілом жертви та домовились про зустріч для розрахунку. Правопорушника було затримано. Слідчі повідомили йому про підозру готування до вбивства на замовлення. За цей злочин зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 21 копійку, продати за 38 гривень 99 копійок. Євро – купівля 42 гривні, продаж – 42 гривні 90 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 5 січня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градусів тепла, вдень 8-10 градусів тепла. В Одесі хмарно, вдень місцями невеликий дощ. Вітер західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-3 градусів тепла, вдень 9-11 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті ismailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини за сьогодні. Бережіть себе, до зустрічі у наступних випусках.